Далі говоримо ще про одних героїв нашого військового сьогодення. Забезпечують безперебійну подачу світла, води і опалення. Прибирають вулиці, ремонтують дороги. 17 березня в Україні відзначатимуть День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування. З нагоди прийдешнього свята мер Києва Віталій Кличко вручив подяки тим, хто стоїть за щоденною важливою роботою у столиці. 29 нагород отримали працівники служб. Саме ці люди вистояли у блекаут зими 22-23 року під час постійних обстрілів і продовжують робити все, аби столиця функціонувала і зараз. Працюю 7 років. Робота нелегка, але я її дуже люблю. Вже 8 годин я повинен бути на об'єкті. Дають мені роздарядку, вулиці дають, які мені необхідно обробляти водою. Робота всяка буває, і різні завдання. Я стараюсь виконувати завдання, щоб був результат, щоб було чисто, убрано, і щоб гості Києва приїхали, було видно все. Люди працюють. Ми звикли до сервісів. Вони для нас, щоденні прості речі, але в цій галузі працює десятки, якщо не сотні тисяч людей, наших киян, які забезпечують сервіси для кожної з киян. Це і вивіз сміття, це і електро, вода, теплопостачання. Це багато сервісів, без яких місто не може працювати і в ці складні часи. Вкрай важливо надавати послуги, вкрай важливо для того, щоб місто працювало, тому що на місто від стабільної економічної ситуації в місті Києві залежить також стабільна ситуація по всій країні. Маленькі міста, містечка, селища, всі дивляться на Київ, і Київ показує приклад незламності, міцності. І ми пройшли зиму 22-23 року, яка була дуже складна, дякуючи цим людям, які працювали 27-24 на 7.